Виставка Сергія Глущука «Життя – це театр» розпочалася 3 грудня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді, де презентували 44 картини. Усі роботи були представлені вперше. Над ними художник працював останні 2 роки. Серед своїх робіт Сергій Глущук виділяє 2 особливі для нього картини. Із усіх цих картин тут, я так думаю, що є декілька. Ось на мотоциклі мій двоюрідний племянник, можна сказати, він живе в Запоріжжі, біля Дніпро ГЕЗу. І я його зобразив таку динамічно на мотоциклі. І мій внук Максимко. Вже з 5 років Сергій Глущук почав малювати. Він є 3-м художником родині. За його словами, дід та прадід також писали картини і передали талант йому. Своїми роботами митець хоче показати любов до життя та оптимізм, поділитися силою з людьми. Своїми картинами хочу показати заряд бадьорості, заряд життєстверджуючий, барвистість, емоції, силу, наснагу, бажання жити. Я живу в раю. Серед основних жанрів, в яких працює митець – портрети та пейзажі. Багато картин змальовують жіночий образ, який незмінно залишається на всіх його виставках. За словами Сергія Глущука, надихає на творчість його дружина Ірина. Художник також зобразив її у своїх роботах. Познайомився 2 роки назад, і вона десь на 15-й картин. Це моя дружина Ірина, і вона ось в весільному варіанті, там в природньому варіанті, там на відпочинку, там прокинулась. Це образ моєї музи щоденної, я її пишу. Богдан прийшов на виставку за порадою друга. Хлопець займається поезією і останнім часом йому не вистачало натхнення. Картини йому сподобалися. Більше всього мені сподобалась робота його картина «Левчий кіт». Дуже, скажімо так, цікаве поєднання 2 історичних типажів людини української, тобто 2 різні абсолютно історичні періоди. Це період козацтва, і там одразу поряд із козаком зображений лев. Сам лев, він це як аналогія до козака, тобто до того типажу історичного людини української. Поряд стоїть стіл, на якому зображені маска, шприц, і на столі лежить кіт. Це ніби аналогія до вже сучасної української людини, такої домашньої. Варто додати, що виставка триватиме до 18 грудня.